на одной улице не было освещения. Але робилося послідовно, целенаправленно, коли появлялися средства, значит, захотіли ви быстрее, щоб у вас світ був чи дорога, через те ви самі зробили. А так би ви дождалися того, що сільська рада теж виділила. Ну я вам ще раз говорю, сільська рада буде виділяти гроші пропорційно зареєстрованим жителям вулиць. А у вас прописано 5 чи 10 чоловік, а ви хочете весь бюджет нашого села забрати. Ми не хочемо бюджет, ми не хочемо фінансування. Не треба, Олексій Іванович, ми хочемо просто, щоб на нашій вулиці був порядок і краса. Звідси починається село, був порядок, краса і затишок. А чим ви читаєте, якщо не? Коли приїжджають посторонні люди, це вас так попросили сказати? Хто? От у вас самі красиві там були. Можна я звідси? Це все добре. Ну давайте, Фати, ми зрозуміли ваше питання. У нас все ж є, не може бути. Тільки ваше питання обсуждали. Ми домовилися, дали відповідь. Хочете ви більше, щоб виділялося коштів на вашу вулицю? Реєструйте, і ваш депутат буде відстоювати вашу вулицю. Ми самі справимося. Так добре, а чого ми тоді півчаса полагали? Ну, щоб не трогали наші забори і щоб менше лазили по вулицям з львівського кварталу. Так, шановні депутати, переходимо до обговорення, рідно не закінчили. Про внесення змін до бюджету Петропавлівської Мачинської сільської ради на 15 рік. Будь ласка, почитайте. Я скину на Фейсбуці, буде точно оце, і на той стороні вся контакта. Я хочу пробачення. Ну, ми не спілами продовжуємо роботу до цього. Тобто за те, щоб продовжити роботу четвертого панельного засідання 6 сесії, прошу проголосувати. Хто проти?